момент огляду рятувальниками автоцистерну рух автодороги на ділянці було перекрито працівниками патрульної поліції. Одягнувши апарати захисту органів дихання та зору, рятувальники обгородили територію та провели розвідку, в ході якої з'ясували, що автомобіль перевозив хімічну речовину азот, та було виявлено, що з клапану відбувається витік кисню. Закривши клапан, вогнеборці переконалися, що на місці події не відбувається витік небезпечних речовин. Загрози навколишньому середовищу та населенню не було. Для надання допомоги було залучено 3 одиниці спецтехніки, ДСНС та 12 рятувальників.